Усім добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Колись Вінстон Черчилль сказав: «Я люблю свиней». Собаки, вони дивляться на нас знизу вверх. Кішки зверху вниз. А свині дивляться на нас, як на рівних. Ну, не знаю, можливо, щось у тому є. А ми сьогодні будемо говорити про тварин і дізнаємося, власне, яких тварин любить моя сьогоднішня гостя. Дізнаємося, яку роль в її житті вони відіграють. Ну, врешті-решт, знайомтеся. Це артистка цирку Клондайк Світлана Дмитрієва. Добрий вечір, Світ. Добрий вечір, гарнюнічка, ти така в мене. Ти також гарно виглядаєш. Дякую за комплімент. Я дуже рада тебе бачити, чесно. Світочка, дивись, давай я зараз отак по пам'яті пригадаю, які тварини проживають і мешкають разом з вами. Проживали или зараз проживають? От зараз проживають. Тоді, може, давай так, те, що я колись бачила, а ти вже далі внесеш якісь коригування до того всього. Так? Ну, собачка, два пітона, був крокодил, знаю точно, що його зараз немає, голуби. Ну, не знаю, все мені здається. Це все, так? Ну, а, ні, черепашка. Так. Напевно, що все. Свічка, тепер ти кажеш. Ну, добре, давай почнемо з того, що тварин у нас було безліч. Тобто були різні тваринки. В нас починалося все з песика. Почали ми, наша перша собачка була кокер-спанієль. Каріна її звали, така гарна дуже собачка, яка співала по Дану Єрман, знає її все місто, тому що вона і працювала і в нашій прем'єрі напротив вашого телебачення. Вона багато років нам вірно служила, ми дуже обожнювали всі, вся родина, все. Ну, так сталося, прийшов її вік, її не стало. Ну, і потім після неї у нас відразу з'явився пітон. Так, пітон, з'явився пітон. Пітон у нас прожив дуже багато років. Він в 96-му році у нас з'явився і прожив він в нас, іменно в нас. Він досі живий. У нас його вже немає рік. Ну, в 2015 році ми його віддали в зоотераріум. Чому? Тому що він став дуже великий, вже 5 метрів. Так йому було у вас добре, слухай. Ну, йому добре. І ви знаєте, ми тварин не міняли. Тобто тварини і досі живі. Ми все прикладали для того, щоб вони у нас жили. Потім у нас з'явилася ігуана. У нас ще була ігуана. Ти що? Я, напевно, цей період от ваш не знаю. Була ігуана. Ну, ігуана така тваринка, яка дуже не переносить переїзди. Їй дуже важко це переносити. І тому ми вирішили, що з ігуаною ми закінчимо, ми віддали її в зоотераріум. А вона просто жила, чи ви також виступали? Ні, у нас всі тварини, вони спочатку всі в нас просто живуть, а потім ми їх підключаємо до наших виступів. Вони також стають артистами цирку Клондайк. Так само, як і ви. А як же ж вони на одній вашій цій території, бо я колись була свідком, коли там, до прикладу, кокер-спанієр їв огірок, що мене теж здивувало, підповзла черепашка, в нього таку просто забрала і поповзла собі. Ви знаєте, у нас кожна тваринка має свою територію, і вони пересікаються, до речі, тварини, але вони ніколи не заважають один одному. Ми і добиваємось того, щоб тварини просто мали повністю свій куточок. І вони общалися один з одним, щоб вони чувствували себе членами родини нашої. Тобто таке певне іде спілкування. Я зараз хочу сказати нашим глядачам, що ви, власне, дивитеся прямий ефір. Ви можете до нас телефонувати, ви можете говорити про свої враження від своїх тваринок, бо я переконана, що у багатьох у вас в сім'ях живуть тварини. Ви можете нам розповідати про їхній характер, про те, як ви разом з ним співіснуєте. Будь ласка, телефонуйте, ми дуже будемо раді почути такі добрі, або, можливо, і не зовсім добрі новини від вас. Ми готові вас слухати, будь ласка. І готові відповісти на любе питання. Однозначно. І будь-яке запитання. Давай ми зараз зробимо таку невеличку паузу в нашій розмові, тому що я хочу, щоб глядачі все ж таки зрозуміли, хто у нас сьогодні тут присутній, що це за цирк Клондайк. До речі, я коли кажу, що, до прикладу, що сьогодні там у мене буде в гостях циркові артисти, а що у нас в Хмельницькому є цирк? Ну, це перше запитання, яке мені ставлять. А де він знаходиться? Ну, це ми зараз дізнаємося, звичайно, що це за Клондайк взагалі. А зараз подивимося невеличкий фрагмент виступу цирку Клондайк. Sole mia italiana classic music. Perché? Sì? Oh! Фіше ти же сіжу. Левко, понимаєш? Все, челюсти. Красиво. Sole mia, поехали. Що ти жвачку жуєш, а? Челюсти. Там ням-ням-ням. Там sole mia, ля миноре. Все, іди, ескізи. Ням-ням.
слова забыл, а? Два слова всего лишь. Ну хорошо, давай вот эту челюсть. Вот это давай. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano. Lasciatemi cantare solo l'italiano. Тішилася я тільки що цим виступом, тому що Чарлі собачку звати, так? Яка вона за характером? Здається, що ну, все, що ви їй говорите, за будь-яке таке смачненьке, вона вам розкаже, заспіває, все зробить. Яка за характером? Ну, давай почнемо з того, що ця собачка, це наша, от зараз вона з нами є, вона працює з нами, це заслуга Віктора. Це заслуга Віктора, тому що завдячуючи йому, він зробив з нього артиста. До речі, Віктор, це твій чоловік, давай вже це, також вже говорити. Да. Віктор, це засновник таке... цирку Клоундайк, благодаря йому це, він розпочав це діло. Цю справу. Да. Він розпочав це все, і я дуже вдячна, що ми разом, що ми працюємо разом в цьому цирку. Ми зараз ще дізнаємося, як ти прийшла в цей цирк, і звідки взагалі от, ти прийшла на сцену також, на сцену і на арену цирку. А якщо ми все ж таки повернемося до Клоундайку, так. Та? Що це за трупа, з кого вона складається, де ви виступаєте, чи можна вас десь побачити у Хмельницькому? А то такі запитання мені, власне, ставлять. Де у нас в Хмельницькому цирк не може бути? Наша діяльність розпочалася в 1996 році. Вітя заснував цирк «Клоундайк», ми розпочали, ми гастролюємо по всій країні. По всій країні гастролюємо, і тому ми дуже мало знаходимося в нашому місці. Но коли ми приїжджаємо, ми стараємось проводити якісь заходи, дні народження, організовувати дитячі свята. Угу. І тому в нас немає такого постійного місця в Хмельницькому, де б ми виступали. Тому що філармонія вирішила, що у неї статус академічного, типу симфонічного оркестра. Так. Вони вирішили, цирку не потрібно. Театру цирк теж не потрібен. Будинку культури теж немає такої, нікому, здається, ми як структура... Ви існуєте самі по собі. Да, ми існуємо самі по собі, як самостійна приватна структура. Тому що як государственна структура в нашому місті, ну, так воно сталося. А ви готові влитися в якусь державну таку установу? Готові. Чому не готові? Ми готові, ну, поки нам не предоставляють такої можливості. Може, переговори з нашою нинішньою владою приведуть до іншої, ну, справи, може, щось зміниться. Будемо надіятися. Ми з тобою сьогодні зустрічаємося в Міжнародний день захисту тварин. Так. Та? Запитання у мене буде перше, це чи якось по-особливому ви в цей день частуєте своїх, власне, улюбленців, які разом з вами живуть? Добре, до речі, сьогодні 85-та річниця цього святкування, бо в 1931 році було засновано. Ми даємо їм лакомство, особливо просипаємося ранком, собачка, сьогодні Чарлі, свято, даємо йому зайву порцію, даємо йому зайву. Ну, вони в нас такі, вони чекають тільки дітей, тому що є діти, вони обов'язково у дітей відбирають їжу. Да, приходить маленька внучка, вони відібрали їжу. Приходить син зі школи, він лапами ставить, буде просити, все. Тому в нас тварини, о, знов Чарлика перекормили. Прийшла бабушка, теж покормить. У нас, знаєте, у нас немає такого, щоб тварина голодувала, не можна годувати. Ну, тільки коли гості, ми просимо не годувати тварин. А так у нас... Ми говоримо з тобою, власне, про тих, про ваших тварин. Так. Та, і я прекрасно знаю і розумію, в яких умовах вони живуть, як вони разом з вами виступають. І я знаю, що ви дійсно настільки люблячі до тварин. А чи були у вас такі випадки, що доводилося вам підбирати, скажімо, на вулиці якихось бездомних твариночок, або допомагати, або, ну, або щось от саме пов'язано не з тією діяльністю, якою ви займаєтеся? Ви знаєте,
Далечко, у нас завжди ми це робимо. Не доводилось, а ми завжди це робимо. Ми бачимо, навіть і діти наші це знають, ми бачимо тваринку. Якщо їй потрібна допомога, ми позвонимо ветеринарну нашу клініку, Василь Васильович Вовк, є наші прекрасні відповідачі, ми завеземо тваринку, їй зроблять необхідне. Ми побачимо, що тваринку треба нагодувати. Ми нагодуємо. Голуб залетів, от позавчора залетів в під'їзд, не може вилітити. Я кажу, Вітя, неси тряпочку. Ми поймали, випустили і подивилися, чи він вміє літати, чи б його кішечка не з'їла. Ми постійно робимо це. Ми дивимося за тваринами не тільки за своїми, а за іншими тваринами. І допомагаємо їм завжди, якщо їм потрібна допомога. Також у нас було, ще коли ми працювали в прем'єрі, також працювали, нам собачку принесли, кажуть, заберіть собачку, бо вона пропаде. Ми забрали, хоча в нас була своя собака. Ми що змогли, з нею зробили. Потім зрозуміли, артистку вона не зможе стати, бо був в той момент вже упущений, і ми її подарували завклубом. Львівської області, ми просто гастролювали і подарували. Ти сказала дуже важливу і цікаву річ, власне, яка для вас важлива, як для циркових артистів. Артисткою вона не зможе стати. Як ви це визначаєте? На якому періоді? І взагалі, хто піддається дресурі? Я скажу так, дресурі подаються не всі тварини, не всі, тому що ми беремо, якщо беремо тваринку, або вона випадково до нас попадає, бувають такі випадки, ми дивимо, ми наблюдаємо, за тваринкою завжди наблюдаємо. І якщо ми бачимо якісь риси до чогось... Хочеш сказати, що той талант, він також народжений, так, як і в людей? Так, це так, ми можемо, ми взяли навіть пташок, я беру голубки, маленькі, приносять мені маленьких голубів, я подивилася місяць-два, попрацювала, даю з ручки їсти, щоб навчилася, ну бачу, вона не хоче, вона не хоче слухатись. Я кажу, ні, з нею не буде артистки, хай вона йде на волю. У нас є голуб'ятні, у нас є свої вже. Ми завезли її до голуб'ятні, хай вона живе так, хай вона живе. Не хоче вона бути артисткою. Ну, ми не можемо заставити, ми не заставляємо тварини, ми наблюдаємо за тваринами. Таке враження, що вони самі обирають вас, а не ви їх навіть. Може і так. Таке враження складається. Ну, хоча от цей песик Чарлі, да, от виступав, ми його побачили, до речі, ми його привезли з Сімферополя, ми працювали багато років в Криму. Ми привезли з Сімферополя, і Вітя мені дзвонить і каже, Свєта, я таку маленьку собачку, я таку гарного песика бачу. Каже, Вітя, у нас вже є одна собачка. Ні, ну ти треба подивитися. Ну, тільки подивилася, нам вже її через тиждень привезли. Ми її вже купили. Хочу зараз запропонувати нашим глядачам ще один номер, до речі, у виконанні вже Світлани Дмитрієвої, з якою твариною зараз дізнаєтесь. Цілунок Пітона Альбіноса – це було щось. А які особливості от роботи з такими екзотичними тваринами? От у вас був крокодил, так? У вас пітони. Які от особливості? Що такого особливо потрібно для них? Особливості – це треба завжди бути насторожі. Це екзотичні тварини. Вони на вигляд дуже такі безпечні. Вони такі тварини. Чому що... безпечні? Я знаю людей, які бояться тих змій, хоч маленьких, хоч великих. І так, а за крокодилів взагалі алігатори. Ні, треба бути завжди на стражі, тому що вони можуть несподівано
повести себе. Ну, це багато років наблюдіння. Ти вже знаєш, як воно, та спостерігаємо, наблюдаємо за характером. І ми вже знаємо. У тебе дуже цікава історія. Я дуже хочу, щоб її сьогодні почули наші глядачі. Взагалі, як ти потрапила до цирку? Світлана за освітою і працювала, вона медиком. Працювала в лікарні, в реанімації. І чоловік був на гастролях в Польщі. І так вийшло, що коли я поїхала в відпустку до нього, відразу так сталося, що я знайшла спілкування, общий язик знайшла з тваринами, з всіма тваринами. І коли... А це була якась велика циркова трупа, так? Так, це була велика циркова трупа, я поїхала в відпустку і, до речі, просто спостерігала, просто дивилася, як це все відбувається. І коли я сіла, до мене прийшла обіз'янка, і тут я подивилася, і чухати. Як це вона до тебе прийшла? Ну, вона прийшла, а всі тако стали настороже, бо вона завжди всіх гризла. Вона каже: «Світа, уході». Я кажу: «Я не можу, нікуди втіти». Я кажу: «А на що? Для чого?» Я знайшла общу мову, спільну мову знайшла з нею. А що ти їй говорила? Усі-пусі-мусі-сі. Я просто дала їй волю, вона чухала, гладила мене, я її також чухала. І потім так вирішили ми з Віктором, ну, якщо є така спільна мова, може спробувати, може є сенс спробувати. І ми вирішили, що такий шанс, я взяла цей шанс. Тобто ти покинула медицину і ти пішла? Я поїхала в відпустку ще раз, але з відпустки зразу, ну, вже не повернулася, тому що ми вирішили, я відразу з приютами взяли песика там в Польщі, взяли песика, за місяць ми його приготували. Взяли голубів, там також видресировали. І через там 2 чи 1,5 місяця я вже вийшла на сцену. Досить часто так буває, що дивишся, скажімо, йде вулицею там хазяїн, чи з песиком, чи часом з кішечкою. Так. І ти думаєш, і ти бачиш, часом буває, наскільки вони подібні. Так. Взагалі і зовні подібні. І я думаю, чому так відбувається? Чи ми, скажімо, підбираємо... Ну, щось вже так підсвідомо закладено, та? Щось подібне до себе. Чи, можливо, отой період спілкування, якесь певне навіть мавпування, міміки, ну, принаймні, в хазяїв це точно. Тобто, якимось чином ми намагаємося також розмовляти з твариною десь приблизно з її якимись такими повадками, та? Оте, що вона робить. Як ти гадаєш? Чому, ну, я гадаю так, що це на підсвідомості. Напевно, от ми також з Віктором замічали, що завжди тварини похожі на своїх хазяїв. От, або кішка, або собака. Ти правильно сказала. Це на підсвідомості. Це не можна пояснити, чому так. Тому що людина дивиться, йому це подобається, значить характер твій совпадає з характером тварини. Напевно, так. І тому, коли обирає цю чи іншу тварину, людина закохується в неї. І вони знаходять спільну мову. Це член родини. Це член родини. Люба тваринка – це член родини. Ми завжди маємо, щоб, ну, це було спілкування. Тоді ми зовсім інші. Ми становимося м'які, добріші. У нас немає цих конфліктів. Тому що тварини – це розрядка наша. Це душевний наш спокій. Враховують, ну, що це наші менші брати. Там, але ми, може, в деяких ситуаціях вони і старші брати. Тому що в них немає тої жорстокості, яка є в людей. От, і тому от тварини, ну, я рахую, що тварина обов'язково має бути в родині. Люба тваринка має бути в родині. Для того, щоб дитина знайшла спільну мову. Буває, дитина може з твариною поспілкуватися, вона може їй розказати всі свої секрети. Тваринка не придасть, ніколи не зрадить тебе. І тому діти, які не можуть чогось сказати батькам, вони знаходять спільну мову в тваринках. І якщо вже ми бачимо, що дитина не знаходить себе навіть з твариною, то треба звернутися до психолога, тому що тварини дають душевний спокій. У нас навіть на наших виступах, ми виступали в Луцьку, в Ківерцях, був такий випадок. Ми виступали, і через рік знов приїхали в те містечко виступати. До нас підійшла вчителька з садочка, вихователь, і каже: «Ви знаєте, що ваш питон вилікував дитину від заїкання». Я кажу: «Як це сталося?» А каже: «Він дуже заїкався, і коли дитина дуже була з бідної родини, вона безкоштовно відвідала наш захід». Боже, мене так мурашки. Да. І коли вихователька підвела дитину, щоб він потрогав того пітончика, він потрогав, погладив, а в понеділок, це була п'ятниця, дитина прийшла і вже не заїкалася, розумієш? І виходить, що вона прийшла з такою вдячністю, сказала: «Розумієте, ви вилікували». Знаєш, якась шокова ситуація, напевно, відбулася. Тобто він боявся його, але... Він не боявся, він просто
значить, лікувальне є. Ви кажуть, є же лікувальне, тварини лікують. Mm-hmm. Це правда. Вони... І зараз от, я хочу, знаєш, що сказати таке. Я завжди кажу і буду казати, що діти мають спілкуватися з тваринами. А у нас чомусь відбувається інше. У нас закладах наших забороняють виступ з тваринами. Чому? Тому що одна мама прийшла і сказала, що я не хочу, щоб моя дитина там з тваринками. Не хочеш? Ми нікого не заставляємо. Не відвідують заклад. Ну чому? Ми слухаємо одну маму, а 150 мам чи 200 хочуть. Наш сучасний наш час... Ти хочеш сказати, що на сьогодні в школах забороняють. Не можна... В садочках і в школах забороняють. Це заборонено... Ну я не можу обґрунтовувати, я не маю обґрунтування. Чому це стається? Ми послухали одну маму, і там освіта, вона не прислуховується до 150 чоловік, які батьки не мають зараз на нинішній час відвідати дітей, вести кудись. Вони завжди на роботах. Такий вік, ми маємо завжди працювати. А то, що ми преподносимо дітям, даруємо дітям радість, те спілкування з тваринами, це, ну, повинна бути ще вдячність нам. А тут заборонили і за одної мами. Ні, треба розібратися, і хай мама не веде свою дитину, а решта... Дивися, це в усіх містах України, чи це вибірково? Я скажу так, в нашому місті Хмельницькому вже другий рік не хочуть брати. Я хочу, щоб вже зараз знову поспілкуємося влади. Чому? Не зрозуміло. Ще в нас Луцьк бере, Тернопіль бере, Рівно заборонила, ну там конфлікт був між кукольним театром і цирком, наприклад, там, скажімо, вирішив. А тут живе спілкування, діти радіють. У нас зошит, я завжди прошу, щоб написали нам завідувачі навчальних закладів, щоб вони написали нам свої враження. Да, враження. У нас цілий зошит, я готова предоставити, щоб вони подивилися, які. У нас є всі сертифікати на тварин, є медичні особові книжки. Ну чому ні? Чому ми лишаємо дітей той мінімальної радості, радості спілкування з живими тваринками? Ми даємо погладити, потрогати. Діти, просто посмішка, діти радіють. Нам приходять і потім дзвонять на Фейсбуці, пишуть. Ви знаєте, що дитина після вашого виступу прийшов, взяв тата ремінець і повзав, він удав у нього був. А другий прийшов і каже, тата, танцюй як удав. Ну, от розумієте, діти, вони хочуть того спілкувати. Так, Свічка, я бачу, що тебе болить, і дай Бог, щоб ця проблема дійсно вирішилася. Знаю про те, що Віктор разом з Чарлі, собакою, їздив в зону АТО. Так. Звичайно, він тобі щось про це розповідав. От те, що можеш, розкажи. Розкажу. Віктор, да, відвідував зону АТО, він поїхав з Чарліків, я не змогла там по сімейним обставинам поїхати. Він поїхав і був дуже вражений, що там навіть воїни, які там, Вітя ночував в казармах, Вітя був на самій передовій був. І коли він ночі заходив воїн, приходить з поста, приходить наш воїн, і тут Чарлік загавкав, хто здесь воїн? Він говорить, це ми, типу артисти. А піс твій, він каже, да, нагодуй його. Навіть і він, і пес це все бачив. І коли Вітя приїхав, зараз гуляє, і пес побачив військових, він підбігає до нього. Вже і, тут, да, да? Вже тут, в Хмельницькому. І ставить лапи на військових, він відчуває. Він та був, навіть пес відчув ту атмосферу, яка є там. Те, що він просто довіряє цій людині, да. Та, те, що він став, да, він довіряє, невідомій він, людині, да. Але в військовій формі, да, він значить, що він довіряє, якимось чином навіть оберігає. А військові теж раділи, вони раділи, тому що вони бачили цю маленьку артисту, який приїхав туди, да. Їх трошки розважити, угу. Трошки змінити атмосферу. Так, от, Вітя. Знаєш, Світ, я часом в своїх програмах роблю таку усмішку на ніч, і, звичайно, я сьогодні її також приготувала, хочу зараз показати і нашим глядачам, і своїй сьогоднішній гості. Ну, просто, можливо, щоб ви мило усміхнулися, і, можливо, цей епізод якось нагадає вам про когось іншого з ваших тварин. Давайте подивимося. Thank you.
хочеться сказати, я так хочу. Свічка, ми завершимо. Дуже дякую тобі, що ти сьогодні була у мене під абажуром. Дякую тобі. Маєш бажання звернутися до глядачів, будь ласка. Шановні глядачі, я хочу вам побажати завжди, щоб завжди поруч біля вас були тваринки. Любіть їх, бо вони нам потрібні для наших дітей, для нас особисто. І хай завжди в вашому житті будуть посмішки, тваринки і люблячі ваші дітки. Я тобі дуже дякую. Ну, а я хочу сказати, що ми з тваринами дуже подібні, і людина, і тварина. Ми потребуємо любові. І я так собі гадаю, що ми можемо дати і людині, і тварині свою любов. Ми з вами побачимося під абажуром завтра. До побачення. До побачення.